Шановні наші болгарські друзі, в наш дім прийшла війна. Ця війна об'єднала навколо України весь цивілізований світ. Ми залишимо історикам і Гаагському трибуналу розбірку злочинів російського агресора. Для сьогодні нас головне – це зберегти життя, людське життя. Ми просимо вас протягнути руку допомоги братньому українському народу. Україні, Одесі, де проживають десятки тисяч болгар, ми віримо в нашу перемогу. Але ваша допомога допоможе берегти саме найдорожче – людське життя. Дякуємо вам.